У тему сніг хоч і посилено прибирають, але він знову падає. Комунальники у столиці працюють у режимі нон-стоп уже другий день. Ну, але чи вдається тримати стихію під контролем? Зараз розпитаємо у журналістки телеканалу «Київ» Оксани Цибулі. Вона стежить за роботою київських комунальних служб, зокрема на лівому березі. І зараз наживо зі студії. Оксано, вітаємо. Розкажи і покажи, яке воно прибирання, коли сніг сипле і сипле знову. Якою технікою озброєні служби з прибирання? Вітаю, колеги. Тож сніг у Києві падав всю ніч. Хочу сказати, що комунальникам довелося працювати з самої ночі і посипати вулиці снігом. Я відзначу те, що Київ від самого ранку був скований в заторах, подекуди рух був ускладнений. От зараз розповім, що коли ми виїхали з Подолу, то там помітили про те, що дороги були менш посипані, особливо на вулиці Глибочицькій, і коли вже, якщо виїхали вже на лівий берег, то буквально побачили, що Броварський проспект там був розчищений і посипаний, оскільки сніг танув просто на очах. Також ми проїхалися містом, бачили, в якому стані як магістралі, так і менші вулички, якими їздить значно менше авто. Хочу сказати, що ми звернули на вулицю Будівельників, вона була більш-менш розчищеною, прошу показати. І хочу сказати, що тротуари, щоб там розчищені, то я б сказала, що комунальники там не допрацювали. І хочу додати, що ми також побували ось, власне, на бульварі Верховної Ради, заїхали туди. Там хочу зазначити, що тротуари там також розчищені значно гірше. І хочу, щоб послухали зараз пряму мову. При будинковій території не дуже чистяться, а дороги для автомобілів нормальні. І от саме зараз ми знаходимося на проспекті Миру та вулиці Чупринка. Хочу сказати, що тут працюють комунальники в посиленому режимі. Вони розчистили дорогу, а також тротуари, посипали піщано-сольовою сумішю. Загалом використали більше тонни солі та піско-соляної суміші. Це по всьому Києву. І я зараз прошу пряму мову. Поки що до 2 годин показує сніг, то відбувається поки що зачистка, засипка. Будемо далі розчищати, поширяти вулиці і тротуари. Відбувається засипка піско-соляною сумішю, соляною сумішю і також реагентами. Вже зазначили, що опади очікують саме до 2-ї години, тож машини ось, власне, їздитимуть дорогами міста і посипатимуть реагентами, аби сніг просто танув на дорозі. І ось хочу вам показати, ви вже можете бачити, що ось тут саме їздили ці машини, ми бачили, і ось після того, як вони проїхали, хочу сказати, що замість снігу утворилися ось такі калюжі, тобто сніг просто на очах. Колеги, вам слово.